ты, чисти любовь и назови. Ты нас, Боже, взрасти. Хай співає з нами місто українське, і село Слобожанське, і Буковинське. Хай Господь вберігав усю родину, бо святішого нема за батьківщину. Заспіваємо, заспіваємо і зігріємо серця, щоб і пісні милозвучні була в цей день кінця. Заспіваю я від серця, хай почує білий світ, буде жити Україна. На санкції в Європі, в Америці, але там також політики грамотні, вони знають, коли і як що зробити. Тобто я думаю, що вони мають певний план. Голос дуже гарний. Чорнобривці, чорнобривці, сонце, квіти запашні. Чорнобривці, чорнобривці, знов наснилися мені. Чорнобривці, чорнобривці, над Дніпром ясна зоря. Чорнобривці, чорнобривці, я несу до Кобзаря. Хей-я-хой-я-я-я-хой-я-я-хой-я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 
чути все в Вітебську. Зараз слышно. Відбулися вибори і, звісно, зараз чути, що ще нічого не чути. Теперішньої влади на них яскраві відбитки одної технології, жорстокої, ганебної фальсифікації. Тому ми час від часу що 20 хвилин організовуємо колони і спрямовуємо до ЦВК. Центральна виборча комісія, це Лесі Українки. Скажіть, будь ласка, зараз чуєте чи не чуєте нічого? Лесі Українки, один там пам'ятник Лесі Українки. Це я кажу для тих, хто не вже знає, де це знаходиться. Треба йти, різні є варіанти, але можливо від Хрещака, від Хрещатика туди вгору можна йти і рухатися по бульвару Лесі Українки, і ви вийдете прямо туди на площу Лесі Українки. Якщо вдається в метро, то метро Печерська. І там наші побратими чекають вас. Тобто час від часу можна невеликими групами, але неодмінно вийти сюди. Такий наш сьогоднішній план. Друга історія. Відразу хочу всіх повідомити, що завтра о 18-й годині ми збираємо знову тут великі вічі, оскільки